У 2016 році я стала фіналісткою Ukraine Global Scholars. Це програма, яка заснована випускниками Гарварду, MIT, Єльських університетів для того, щоб допомагати найталановитішим учням України поступити і отримати повні гранти за кордоном. 18 колективів будуть представляти свої композиції на цьому параді вишиванок. Мені дуже приємно, що директори школ теж участвують в цьому параді вишиванок. Багато нового і дуже цікавого. Так що я думаю, що буде і дітям цікаво, і нам теж буде цікаво це все випробовувати. Ну, будемо працювати. Це місце для мене стало таким відкриттям в нашому місті, тому що немного у нас в нашому місті є, де погуляти. А от за останні кілька років з'явилися такі місця, як парк, наприклад. Можна також в парк Островського сходити. Ну, цей парк, ну, він для мене став таким місцем, в якому есть и любовь, и насыщенность, и краски разные, и дети здесь гуляют. С каждым годом все больше украинских выпускников стремится уехать учиться за границу. С чем связан такой выбор? Эксперты говорят, причин несколько. Причин кілька, и они зависят от страны и конкретного университета. Если страна, яка переважно не проводить вступних екзаменів, бере кого завгодно, аби платили гроші і так далі, то такі країни приваблюють тих, хто не виїжджає за освітою, а виїжджає за банальним якимось кращим майбутнім, тому що за якимись там стереотипами або за справжніми відчуттями просто краще, ніж в Україні. Многі абітурієнти вибирають вуз за границі отнюдь не із-за качества знань, а в поисках лучшей жизни, говорять спеціалісти, для того, щоб впоследствии закріпитися і остатися в другой стране. Краще вже там будувати родину, майбутнє і так далі, але ну, університет як такий, вища освіта, вони не для того, щоб знання здобувати, а для того, щоб зачепити, легалізувати своє перебування в цій країні і там уже знайти якусь роботу і далі рухатися в цьому напрямку. І до таких країн належить Польща, до таких країн належить Словаччина. Ось це дуже часто приватні, геть не, ну скажімо так, далеко не найкращі заклади, які не проводять відсіву відбору на етапі вступу, беруть кого завгодно, аби платили гроші. Ось, і ну, вони не користуються популярністю серед самих громадян цих країн. От і натомість от за те популярні серед, зокрема, українців. Образування за границею далеко не завжди означає качество, говорять експерти. Словацькі і польські університети, які ну, приймають всіх, розумієте, всіх, хто їде з України без вступних дуже часто або з формальними вступними. Дуже часто ми бачимо, що навіть після завершення цих університетів в лапках люди не знають польської мови, уявляєте собі? Тобто, провчившись 3 роки на бакалавраті, українці не знають польської. Вони можуть прийти сказати в магазині, я хочу це і це, але дипломну роботу написати або ж в бізнес-листуванні якось приймати участь, вони не здатні. Тому що вони не вивчають на достатньому рівні ні перед вступом, ні під час навчання польської мови. Ну і знань професійних, тобто зі спеціальності у них не так-то і багато. Якщо ж говорити про ті країни і ті університети, де при поступленні существує жорсткий відбір, то туди їдуть ті українські випускники, кому реально необхідні знання. Тобто є ось таких от два шляхи. Один – це просто краще майбутнє. Не обов'язково пов'язане зі знаннями, з вищою освітою, гарною, там краще, ніж в Україні. І от другий – це справді полювання на ті освітні програми, ті університети, яких немає в Україні, і які дають набагато кращу вищу освіту, ніж в Україні. Це, наприклад, різноманітні грантові програми в Канаді, в Сполучених Штатах, в Великобританії, у Нідерландах, наприклад, у Швеції, в Норвегії, в Австрії, зрештою, у Франції також. Спеціалісти розказують, більшість українських студентів, отримавших образування за границею, не повертаються на родину, а іщуть роботу за рубежом. Но є і ті, хто бачить своє майбутнє в Україні і, повернувшись,
строят кар'єру в рідній країні. От ті, які шукають кращу вищу освіту, вони можуть повертатися, тому що їхні знання знадобляться і тут, в Україні, і теж в міжнародних корпораціях, які теж працюють в Україні. Є ще таке переконання, попри всі негаразди в Україні, це країна з певними незайнятими нішами. І навчившись там за кордоном добре своїй справі, ви можете приїхати сюди і не мати конкуренції. И это тоже приваблює. Еще одна проблема сегодняшних студентов, получающих знания за границей, в том, что они зачастую выбирают популярные, разрекламированные специальности, но спрос на них при дальнейшем трудоустройстве почти отсутствует, констатируют специалисты. Украинцы вступают на те специальности, которые ну, не так, чтобы пропонують дуже багато вакансій на ринку праці. Вони є суперпопулярними. Менеджмент, міжнародні відносини. От візьмемо міжнародні відносини, які дуже популярні. Ну, дипломатія Польщі не потребує стільки українських громадян у себе в дипкорпусі, правда? І міжнародні корпорації теж не потребують громадян, які навіть польської не знають на достатньому рівні, щоб брати участь в робочому листуванні, в робочій комунікації з іншими корпораціями. Перенасичення спеціалістів в гуманітарних сферах – проблема як зарубіжних стран, так і України в особливості. Між тим, кажуть експерти, на ринку труда зараз востребовані інженери, спеціалісти в області енергетики, механіки і інші професії в сфері прикладних наук. Американська мрія для багатьох видається недосяжною. Однак це не про цю дівчину. Тоні у свої 18 років вдалося її здійснити. Дівчина виграла грант на навчання у Фрайбурзькій академії. Нам вона зізнається, що стала першою українкою за час існування цього закладу. У 2016 році я стала фіналісткою Ukraine Global Scholars. Це програма, яка заснована випускниками Гарварду, MIT, єльських університетів, для того, щоб допомагати найталановитішим учням України поступити і отримати повні гранти за кордоном. Саме з допомогою цієї програми я поступила з повною стипендією у одну з найкращих приватних шкіл Америки. Моя фішка була в тому, що я займаюся математикою. За час свого навчання в Україні, за 10 років школи, я двічі була на ВСУКРі, написала наукову роботу і виграла третє місце на міжнародній конференції молодих вчених в Києві. Саме так, за допомогою написання есе, за допомогою проходження інтерв'ю, я показала, що у мене є амбіція, у мене є запал до математики. Любов до точної науки прищепив батько. Коли подорослішала, почала мріяти про Америку як одну з можливостей для розвитку свого потенціалу. Коли я була маленькою, мої книги – це були програмування на C++ замість дитячих казок. А напевно, це дало мені поштовх до науки. І також, коли я була дитиною, я обожнювала робити експерименти. Вимірювати кут нахилу дверей у своєму домофоні у під'їзді, вимірювати площу пісочниці у себе у дворі. І коли я почала розуміти, що за цим всім стоїть набагато більше математики, набагато більше логіки і чисел, мене це дуже зацікавило, і я вирішила це досліджувати. За рік в Америці додало чимало нових знайомств, емоцій та, головне, досвіду. Сьогодні дівчина перед собою ставиться нові і нові цілі. Дослідження космосу, життя на Марсі та інших планетах. Адже вірить, все можливе, якщо над цим працювати. Якщо у вас є ціль, потрібно зробити план. За цим планом, день за днем, ви його виконуєте, ви приближаєтесь на маленькі кроки, тоді ви розумієте, коли ви дивитесь назад, ви бачите свій прогрес. Тільки так можна досягнути великої мети. І також я бажаю, щоб ті, хто хочуть поступити в Америку, розуміли, що ті знання, які вони хочуть застосувати, потім потрібно буде використовувати. І, напевно, найкращий спосіб для цього – це повернутися назад в Україну, тут будувати те, що ми вважаємо новою державою, з новими ресурсами і новими людьми. У 12-й школі слов'янські освітяни зібралися на традиційну педагогічну конференцію перед початком нового навчального року для того, аби обговорити нові плани. Зокрема, те, як будуть втілювати у життя концепцію нової української школи. Реформою освіти передбачено, що з 2018-го учні вчитимуться 12 років. Перші два їх успішність оцінюватимуть за 4 рівнями. Перший – дитина показує значні успіхи, другий – помітний прогрес, третій може досягти бажаного при допомозі вчителя і четвертий – потребує більшої уваги педагога.
Позитивно до цього ставлюся, тому що зміни дійсно потрібні. Ця характеристика дає зрозуміти, що учень або самостійно виконує завдання, або за допомогою вчителя, або ще потребує значних зусиль для того, щоб виконати певні завдання. Вчителі початкових класів прагнутимуть до того, щоб створити ситуації успіху, тобто похвалити, підтримати, мотивувати дитину на краще. І я сподіваюся, що саме це буде стимулювати пізнавальну діяльність. Також за новою освітньою програмою має змінитися навіть розташування меблів у класах. Парти ставитимуть не у три ряди, а колом, аби діти не зациклювалися на дисципліні і почувалися комфортно. Дитина 6-7 років може витримати пояснення вчителя на протязі у середній вік дитинки 6-7 років, значить, і витривалість у дитини на сприйняття навчального матеріалу так само до 10 хвилин. Вчитель подасть тихий сигнал дзвіночком, і ми переходимо на килимочок. Повинні там подушечки бути. Та втілення освітніх нововведень стримує банальне меблеве питання. Для придбання шкільного обладнання було виділено 2 мільйони гривень державної субвенції. Треба було закупити дидактичні матеріали. Тричі проводилися торги і жодного разу не з'являлися потенційні учасники. Тепер керівник міського відділу освіти говорить, починаємо все спочатку. Майже така ситуація і з меблями. Теж ми двічі провели торги, ніхто не з'явився. І я, до речі, хочу зауважити, що таке становище не тільки в Слов'янську, а в багатьох містах України, конкретно по Донецькій області. Навіть 50%, якщо я не помиляюся, відділи освіти не змогли закупити, тому що виробник не справляється з такими обсягами. Черга стоїть величезна. І сподіваємось, що в листопаді ми отримаємо меблі. Реформування системи освіти відбувається в умовах обмежених фінансових ресурсів, але це не має стати перепоною на шляху розвитку нової української школи. Про це говорили на педагогічній конференції. Цей рік для нас почався як рік шокової терапії. Ми з вами вступили у новий бюджетний період, знаючи, що у нас не вистачає кілька мільйонів гривень для того, щоб просто дожити до кінця 2018 року. Ми з вами скорочувалися, оптимізувалися, як це ми говоримо. Надалі ми теж будемо вимушені це робити. Попри всі труднощі, навчальний процес у школах почнеться за графіком. Цьогоріч більше тисячі першачків вперше сядуть за парти, і це більше, ніж у минулому році. Зробити добру справу та потішити першачків. В Івано-Франківську провели свято першого портфелика. Ранці із необхідним шкільним приладдям вручили 45 родинам, котрі потребують підтримки. Це діти учасників бойових дій, малозабезпечені та ті, хто опинився у складних життєвих обставинах. Таку акцію вже 15-й рік поспіль організовує благодійний фонд «Карітас». Кожного року ми зустрічаємо нові виклики. Спочатку ми допомагали дітям з наших міста, з нашого району, але пізніше появилися діти переселенців, діти воїнів АТО. Тепер ми вже маємо дітей загиблих воїнів АТО. І ми стараємося допомогти, щоб вони відчули присутність Христа. І як церква ми не можемо бути осторонь. І ми в той же час даємо людям можливість чинити милосердя по відношенню до інших. Серед тих, хто прийшов до Карітасу за благодійною допомогою, і дружина воїна операції Об'єднаних сил Наталія Фіцик. Зізнається, нині канцтовари настільки дорогі, що самим зібрати рюкзачок трохи важко. Надзвичайно, що важливо, тому що в теперішніх умовах при ринкових цінах все досить дороге. І так як в нас вже троє школярів цього року, то це суттєво. Один такий портфелик коштує близько 1000 гривень. Оформлений він відповідно до вимог нової української школи. Майбутні школярі зізнаються, усе так, як вони мріяли. Це портфелик, про який я мріяла. Там є стругачка, олівці, пенали, зошити. Та тішили школярів не лише рюкзаками. 10 дітей 2-11 класів отримали сертифікати на суму 400 гривень. За ці кошти вони зможуть придбати собі канцтовари. Тетяна Пасічник, Італій Магалатій, телеканал 402. Цього року у Чернігові набрали 108 перших класів. 3200 першачків почнуть навчання за новим державним стандартом. Багато нового і дуже цікавого. Так що я думаю, що буде і дітям цікаво, і нам теж буде цікаво це все випробовувати.
Ну, будемо працювати. У 20-й школі з нетерпінням розпаковують нове дидактичне обладнання, так званий роздатковий матеріал. Тут і знайомі всім малюкам лего, і розвивальні ігри навчатимуться граючи. Синій колір – це, наприклад, цифра 4, так? Зелений колір – це цифра 3, червоний – 2, ну і так далі. Так? Лего-систем іде на групу, тобто тут ми вже з дітьми фантазуємо. Ми складаємо казки, ми складаємо розповіді, діти вигадують якісь фантастичні історії, так? Наприклад, ось, ну, наприклад, на чому? На малюванні, да, можна. Як використовувати все це приладдя на практиці, і не тільки вчителів початкової ланки навчали влітку. Фактично всі вчителі перших класів отримали сертифікати, пройшли відповідну підготовку роботи з дітьми і способи використання якраз ігор і наборів лего, і в своїй роботі оновили свій запас знань щодо сучасних засобів навчання і використання їх в роботі. 33 роки працює у школі Світлана Бенедіктова. Зізнається, для неї в навчанні цього літа все було нове. Каже, списала товстий зошит конспектами, роздрукувала найважливіше. Навіть вивчила методику викладання для лівші. Головним Світлана Володимирівна вважає творчий підхід і розуміння, яке має бути між вчителем, батьками і дітьми. У нас були дуже цікаві практичні тренінгові заняття. 90 годин ми відвідували двотижневі курси, де нас не тільки повторювали ми все, що пройдено, і поглиблювали свої знання, і поділилися своїми враженнями, а саме тренувалися, ми гралися, як це будуть робити наші діти із лего, і все, отримали інструкції, як працювати. Кожен навчальний заклад Чернігова отримає такий дидактичний матеріал. Крім того, до 1 вересня у школи мають завести і нові меблі. Частина обладнання буде дозавезена ще завтра. Фактично тут є вже парти, які були завезені двохмісні. Також буде продовжено на цьому тижні, буде завезено одномісні парти. І обладнання також, набори різні, телурі, глобуси, набори ігор, які будуть використовуватися і зроблять процес навчання цікавим для дітей, сучасним. Вперше реформа школи забезпечена фінансово. Для Чернігова з держбюджету цього року виділено більше 12 мільйонів гривень. З них 40% пішло на закупівлю дидактичних матеріалів для першого класу. Ще 40% – на сучасні меблі для початкових класів, пропорційно до кількості учнів. І 20% – на комп'ютерне обладнання. Отримала ми парти, я була дуже задоволена. І вже думала, як їх поставити, і групи по 6 учнів, і все буде гаразд. І незалежно, одномісна парта, двомісна. Головне, щоб було бажання вчителя працювати і сприймати все нове і що на покращення. Треба просто вміти використовувати і все. Даша, Віка навчаються у 20-й школі. Кажуть, вже скучили за друзями. Чи хочете в школу вже? Чи готові? Вас тут чекають і так готуються? Ну, трохи хочеться. Готувалися? Щось читали? Щось вчили? Да, читали. Я читала все, що задавала на літні канікули. Головна мета нової системи – створити школу, в якій буде приємно навчатися, і яка даватиме учням не тільки знання, а й уміння застосовувати їх на практиці. Різнокольорові фарби, кісточки для малювання, ескізи майбутньої роботи та головне натхнення. Так художниця із фізичними вадами Яна Униченко готується до своєї роботи. Зараз дівчина розмальовує кімнату для психологічного розвантаження в опіковому відділенні обласної лікарні. На стіні з'являються казкові герої у яскравих та теплих тонах. І це жовтого більше, зеленого. У мене тут дівчинка, яка дмухає на кульбабку, котик. Така собі ілюстрація з дитячої книжки, да? Дитячий світ. І намагалась передати свій внутрішній стан, любов, добро, щоб кожна дитина відчула себе вдома. Ще 3 тижні тому дівчина сама перебувала у медичному закладі. У Яни було гостре запалення легенів. Художниця розповідає, під час лікування дуже важлива підтримка та домашній затишок. Я лежала довгий час і відчула на собі підтримку. Сама я живу в даний момент в Долбонові, родом з Луганщини, і мене підтримав дуже моє місто на даний час, яке воно моє. Це здолбунівська влада, здолбунівські лікарі, в тому числі головний лікар Здолбунєва, друзі мої, знайомі.
До творчої роботи художниця приступила відразу після виписки. За два дні дівчині вдалося повністю розмалювати стіну. Перші відвідувачі, маленькі пацієнти опікового відділення, уже оцінили роботу Яни. Ми вже познайомилися з Яною і заглядали до неї. І нам дуже сподобались її картини, як вона малює захопливо. І дуже дивилися захоплюючи. Вона нам пропонувала малювати цієї картини, але ми не вміли і не хотіли. І стіснялись трохи, бо ще не були крепко знайомі з нею. Лікарі розповідають, дітки у відділенні перебувають зазвичай тривалий час, залежить все від травм. У кімнаті психологічного розвантаження вони мають можливість відволіктися та відпочити від щоденних процедур. Нам згодилося розмалювати дитячу кімнату дитячими малюночками, які призвичають людей, діток, до свого звичайного життя, до свого домашнього життя. Вони з задоволенням тут проводять час, і вони дуже цікавляться цими малюнками. Ми дуже дякуємо Яні, що вона згодилася це зробити. Я думаю, що це буде дуже хороше психологічне розвантаження дитини порівняно з тим лікуванням, яке ми проходимо в строгих медичних, таких серйозніших медичних умовах. Нині у відділенні перебуває близько 10 діток із різними ступенями опіку. Щодня маленьким пацієнтам потрібно чимало медикаментів і, головне, кров. Тому медики просять небайдужих про допомогу. Кров – це переливання крові і плазмозамінників – це основне, перше, яке є. Потім йдуть антибіотикотерапія, інфузійна терапія і забезпечення немедикаментозного характеру, тобто розхідні матеріали для перев'язок. Після операції для діток головне – спокій та хороший настрій, який зараз вони зможуть собі підняти, відпочиваючи у яскравій різнобарній кімнаті. Громадські активісти закликають Чернівецьку обласну державну адміністрацію офіційно звернутися до Кабінету міністрів, аби призупинити будівництво 6 гідроелектростанцій на Верхньому Дністрі. Кажуть, наш регіон не повинен стояти осторонь проблем, які стосуються навколишнього середовища, а тому для усіх небайдужих провели форум «Збережемо Дністер». Співорганізатор форуму «Збережемо Дністер» Максим Кияк пригадує, як депутати Верховної Ради у 2016 році проголосували за проект, який дозволив будівництво 6 гідроелектростанцій на річці Дністер. Це сталося 13.07.2016 року в липні, коли люди всі на канікулах. За 5 хвилин з'явилася поправка в програму гідроенергетики до 2026 року про ці гідроелектростанції. Все, і воно пройшло. Тільки після літа вже люди зрозуміли, що насправді відбувається. Тобто хтось дуже тихо хотів підвести власне цей проект під свої інтереси. Зараз десь на стадії громадських обговорень, тобто представники «Укргідроенерго» їдуть на місця, в села намагаються з людьми говорити, але зрозуміло, що люди проти. На перший етап проєктної документації планували виділити 155 мільйонів гривень, однак завдяки тиску громадськості тендер був відмінений. Однак в цьому році кошти таки виділили в меншій сумі – 20 мільйонів гривень. Очікується, що тендер проведуть до кінця цього року, розповідає еколог Петро Тістов. Будівництво ГЕЦ, якого ми сподіваємося, взагалі ніколи не буде, але якщо у них все там буде успішно проходити, то це не менше 3 років. Для того, аби не було будівництва, треба би, в першу чергу, державні чиновники виконували закони, які самі ж державою були встановлені. Тобто, якщо написано, в національних парках не можна будувати ГЕЦ, значить не можна. І немає сенсу витрачати зараз кошти на проєктні роботи. Причому треба, я хочу відмітити, що це кошти не якісь там західні кредити, чи якісь банки, чи хтось приватний там благодійник ці кошти видає. Кожен з нас, коли платить за електроенергію, ми платимо кошти на розробку проєкту будівництва ГЕЦ на Дністрі. Фахівці кажуть, будівництво ГЕЦ призведе до замулення та цвітіння Дністра та знищить життя багатьох річкових мешканців. Є Чернівецький рибоохоронний патруль, занепокоює водні біоресурси, особливо ті, які занесені до Червоної книги. Ми за збереження водних біоресурсів, тому ми присутні зараз тут на цьому форумі. Популяція риби може зменшитися, а наразі нараховується понад 9 видів риб, занесених до Червоної книги. Організатори форуму закликають Чернівецьку обласну раду наслідувати приклад Тернопільської та Івано-Франківської обласних рад і прийняти рішення щодо неприпустимості будівництва гідроелектростанцій на Дністрі. Лілія Лоленко, Ярослава Боячок, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». –
На Дніпропетровщині триває програма з благоустрою найвіддаленіших сіл та містечок. Так у Марганці завершилася реконструкція міського парку відпочинку. Більше 2 гектарів скверу звели з нуля і облаштували пішохідними доріжками, лавками та альтанками. Це сквер, його називають «Лавсквер». Він був збудований з ініціативи молоді. Ми запитували молоді в онлайні, що б вони хотіли мати і бачити на цьому пустирі. Пустир тут був протягом 20 років. Я була директором 10-ї школи, і ми постійно з дітьми прибирали цю територію, яка заростала амброзією. На сьогодні ми бачимо, що це найлюдніше місце в нашому місті. Тут дуже багато дітей, молоді, і ми радіємо, що це не стало пусткою, тому що було бажання для того, щоб це все було для людей. На теперішній час підрядники вже навели лад на всій території скверу, уклали тротуарну плитку, встановили сміттєві баки, підключили освітлення і водопостачання. Окрім того, висадили сотні дерев, як то берези, клени, акації, сосни та ялини. Також нову паркову зону облаштували ігровими майданчиками, різноманітними куточками для відпочинку та мальовничими фотозонами. За словами тамтешніх мешканців, будівництво нового парку є гарною підмогою для проведення дозвілля. Це місце для мене стало таким відкриттям в нашому місті, тому що немного у нас в нашому місті є, де погуляти. А от за останні кілька років з'явилися такі місця, як парк, наприклад. Можна також в парк Островського сходити, але цей парк, ну, він для мене став таким місцем, в якому є і любов, і насиченість, і краски різні, і діти тут гуляють. Це вже далеко не перша реконструкція зони відпочинку на території області. Щороку коштом обласного бюджету капітально ремонтуються парки і сквери у містах та навіть на віддаленіших селах регіону. В прошлом году ми відкрили парк в Кам'янському и закончили строительство парка в Марганце. Ранее никогда в Марганце не было современного парка, в котором жители могли бы отдыхать по вечерам и выходные дни. Кроме того, в позапрошлом году мы реконструировали центральный парк в Покрове, сейчас мы в Покрове реконструируем еще 2 парка и начата реконструкция центрального парка в Криничках. Объектив 27 канал.